Новоросійському Новосибірську через аварію на теплотрасі без опалення і гарячої води залишилося понад сотня будинків, і це в тріскучі морози. На термометрах цієї ночі було 23 зі знаком мінус. Замерзають жителі Ленінського району, його вулиці залиті водою. Окрім багатоквартирних будинків, без опалення також 13 соціальних закладів, зокрема школа, лікарня і дитячий садочок. Останніми днями в Росії сталося одразу кілька аварій, які залишили місцевих без тепла і світла. Росіяни мерзнуть в підмосковних Хімках, Подольську і Солнічногорську. Гарячу воду і опалення відключили також в Калузі, Воронежі, Рязані і Тюмені.